сайті шиншилка для нашої кітці купила ось такий засіб від плів, який розводиться водою. Неостомасан. Ось такий флакончик розводиться на літру води, оприскується поверхні, меблі і так далі. Також можна обробити нашу кійцю ось таким засобом. І після того можна вже звичайним засобом від плів і кліщів капельками на холку користуватися. Дякуємо шиншилці за даний засіб. Будемо користуватись.